Привіт усім! Зазвичай я ходжу в гості до футболістів сам, однак цього разу все буде геть навпаки. Яскравий представник золотої молоді київського «Динамо», між іншим, один з найперспективніших захисників України – Тимур Парцванія. Саме він має з хвилини на хвилину підскочити сюди, на Панківську 11. І ось я вже, здається, бачу його машину. Дан! Вітаю, Тимуре! Привіт. Ну що, розповідай, як життя-буття? Нормально, як сам. Слухай, я нормально, проте на дворі доволі прохолодно, тому давай одразу визначатися. Підемо до нас чи, можливо, потеревенемо з тобою в автівці? Та я якраз зараз по магазинам хотів, так що... Слухай, це саме те, чого нам не вистачало – зірковий шопінг. Ну що, тоді хочеш до машини, до салону? Звісно, все, йдемте. Ну що, ти готовий допомагати? Так, звісно. Поїхав. Як відомо, напрямок дії нерозривно пов'язаний з її метою. За 6 років у Києві Тимур Парцванію уподобав далеко не один фешенебельний бутік. Він давно з'ясував, який саме дрес-код підкреслює його брутальну кавказьку зовнішність найкраще. Кожана куртка, допустим, там, джинси, кросівки або кеди. Ну, такий стиль я предпочитаю. Між іншим, саме на спортивній класиці зупинився 20-річний захисник і цього разу. Дорогою до обкладеного плейбойськими втіхами хрещатика Парцванія гречно занурив нашого Дениса Тукова у розмаїття своїх музичних смаків. А взагалі у своєму Chevrolet Camaro Тимур відпочиває навіть і без музики. Це перша машина і поки найбільше придбання в житті футболіста. Завдяки вигідному розмитненню в Тбілісі культовий американець загалом коштував Парцванії лише 30 з гаком тисяч доларів. Чесно, говорю, я в Грузії був, я їздив 260. Ну, там просто дороги не хватало. А я так вообще не люблю. Бистро їздить там. Ось так, під акомпанемент ненав'язливих розмов, хлопці таки продерлися на головну вулицю, ну а сам Парцванія нарешті визначився з предметом своєї покупки. Футболочку посмотрим. Хотів сьогодні, звісно, купити. Головне, щоб були хороші. Слухай, Тимуре, я бачу, тут на тебе так люди всі задивляються. Тебе, певно, на цьому хрещатику всі пізнають. Ну, може бути, так, знайомі. А давай запитаємо у випадку туди. Хлопці, я перепитаю. Ви футболом, можливо, цікавитеся? Знаєте, хто це зі мною поруч стоїть? Ваня, привіт, Тимуре. Привіт. Нічого. Нормально, все хорошо. Оце мене трапило. Футбольні вболівальники. Все, удач. Ти уявляєш, 100% вилучання. Ну, буває такое, да. Це ж треба. Все там, знаєте, знаю, там. Приятно все таке. Дівчата так само пізнають часто? Ну, хто там за футболом сидить, і з дівчинок, вони, так, там, не знаю, там, Тимур, там, навіть приходять там болеть, там, підтримують, там. Ну, а взагалі дівчата на тебе як реагують? Можливо, з кимось спробуєш познайомитися? Ну, я взагалі на вулиці не знайомлюсь там. Щось тільки із Денисом Туковим Тимуру щастить розгулювати містом не щодня. Тож чи варто казати, що заради нас Парцванія таки погодився зробити висновок? Ну що ж, давай з кимось спробуємо познайомитися, однак спочатку треба вдягнутися. Ходімо, ось наш магазин. Ось ми на місці. Добрий день. Здравствуйте. Ви з телеканалу ICTV, програма «Інший футбол». Ви знаєте Денис Туков, однак головне інше. Те, що поруч зі мною грає київського «Динамо». Ви знаєте, хто це? Ні, на самом деле, ні. Це Тимур Парцванія. Головна надія України. Скажіть, ми хочемо що придбати? Ну, футбол, ви там. Давайте вам найбільшу дівчину, вона допоможе. Ну що, ти яку собі обираєш? На втором даже. Ні, спочатку дівчину треба обирати. От дівчинка, Таня. Здравствуйте. Добрий день. Можна нам помочь какие-то футболки посмотреть? Вот такой вариант, идет складка. А есть другой цвет? Белого. Покажите белую, пожалуйста. От я перепрошую, є якісь речі, які б підкреслювали брутальний стиль нашого героя? Бачите, така кавказька зовнішність. Ну так, десь покажу. Це фордизайн. Ну, я розумію. А є ще якісь другі футболки? Типа, знаєте, який? Ну, штани, допустим, да? Щоб не футболка, а щоб полу...
класика була. Попри серйозні вагання, Парцванія своїм підсумковим вибором ані трохи не здивував. Ну, звісно ж, саме темний колір пасує етнічному грузинові найбільше. Ну, ти уявляєш себе в рожевому чи блакитному? Ні. От я не уявляю. Я теж. Я ніколи не одягав, там я ж говорю, чорний або білий. Ну що, Тимура, начебто фасончик непоганий, да. Якраз під тебе, давай подефілюєш трішки, аби ми вирішили напевне. Я думаю, що я візьму ту футболку і буду на здоров'я носити. Все, спасибо. До побачення, приходьте до нас. Все. Автограф іншим разом. Ну що, як тобі футболочка? Ти задоволений? Да, супер, вообще. Буду одягати. Далі за розпорядком. Вдається знайомство з дівчиною. Да. Давайте зараз спробуємо познайомитися. Я, звісно, це я ніколи не робив, але так, ради прикола можна подивитися, що як. Грузія такого не робить? Здається, таке все. Я думаю, ні, в Грузії такого якраз і не робить. Там все жорстко. Там... Ні, ну можна, ну там, якщо у нього... То як ми це робимо? Ти підходиш? Ну, я підходжу, говорю, дівчинка, можна з вами познайомитися? Ви мені дуже подобалися. Чудово. А отже, прямо зараз майстер-клас зі знайомства з дівчатами від тому, що я б не сказав, що це майстер-клас. А то зараз ще й дівчинку знайти. А, он, дивись, не, ні. Не подобається? Ні, я не мій стиль. А взагалі, знайомство із дівчатами для Тимура річ напрочуд актуальна. Варто було Ігорю Суркісу підвищити штрафи за публічний релакс після 23-ї, як Парцванія принципово зав'язав з дискотеками. В його житті немає місця безладними зв'язками, а ось справжнього кохання він доки що не знайшов. Зустрічаєшся, коли ми вже про дівчат заговорили? Чесно буду говорити, ні. Та, я не зустрічаюся з ні з ким, така свобода. Головне, щоб вона була умна і ми друг друга розуміли. Вот это самое главное. А красота – это одно. Есть такие там красивые все муси-пуси, но все остальное – там все. Девушки, можно на секундочку? Ну, что вы? А вы посмотрите в эти кавказские глаза. Давайте, девушка, ну что вы? Боятся, видите, боятся. Это скромно. Скромно. Я думаю, что в Киеве девушку найти – это вообще не проблема. Слушай, вон, я бачу чудово дівчина, як тобі? Дружка хороша. Це саме те, що тобі треба. Давай кульочок. Давай, держи кульочок. Здравствуйте, дівчинка. Можна з вами познайомитися? Можна. Дуже хорошо. Дуже красивая така. Я прям так запав. Спасибо. Так, хорошо виглядите. А ви можете ви мені та номерочку ставити? Давай, я тебе запишу. Ви мені свой ставите. Ну так. Хорошо, давай, тебе записывайте. Да, и мне очень приятно. Ну что, тогда созвонимся, да? Так. Вот, познакомились, девушка красивая. Ну вот, уже кто-то звонит. Походу, она пропущенная. У мене просто не записано, да. Ну тобі залишається ще сказати елементарно Ватсон. Настільки просто тобі вдається знайомитися з дівчатами. Просто, мабуть, сьогодні мій день, я направлено встали, видите. Ех, справді чудовий день. Футболку купили, з дівчиною познайомилися. А що, хто знає, ви випливе щось із цієї скапади, як це часто буває, закріпити враження, хлопці вирішили в затишному ресторані. І там вже говорили виключно про футбол. У нас в грузинах там є таке, що. Рано, допустим, там возмужаем. Знаете, там, я, допустим, 15 лет, у меня уже там борода росла. Там. Завдяки фізіологічним особливостям Парцванія мав суттєву перевагу над своїми однолітками в юнацькому футболі. З грузинської периферії до гамірного українського мегаполісу Тимур разом з батьками перебрався в 14 років і майже одразу отримав пропозицію змінити громадянство. І за зборною визвали. Я думав, а чи б ні? Все-таки Україна така звісна країна. І от так. Ну, і ти бачиш, пошла. Що, наскільки я розумію, від Грузії ти подібної пропозиції не отримував? Ні, я від Грузії нічого не отримав, ні этот, аж потім, коли мене визвали за збірну, здесь прийшло оттуда просто, типа, ми визиваємо. Якщо спочатку Україна була лише в паспорті Парцванії, то за останні 6 років ненька справді полонила і його серце. Ось взяти хоча б мову. Виявляється, Тимур свідомо працює над вдосконаленням не лише російської, а й нашої. Солов'їної. Бабра лиш в брудній баюрі, два бобри брунет на бурі. Ні, я не зможу такої сказати.
Вродлива така. Вродлива така, да, дівчина, я хочу з тобою познайомитися. І все таке, да. Хоч наразі Тимур ні в чому собі не відмовляє, та безробітні батьки і відсутність власного житла не можуть не надихати на звершення. А зараз я у Юрія Павловича був, все нормально, ми приїхали, він сказав, що я в обоймі, поки там тренуюсь, там граю там за дубль. І все таке. Я думаю, мені дадуть свій шанс. Ось такий він, жорсткий на полі і абсолютно відкритий поза його межами. Погодьтесь, доволі рідкісний контраст, як для українського футболіста. Тож чи варто казати, що під час фінальних розшаркувань з нашими агентами поштивий Парцванія не забув і про вас, шановні наші глядачі. Якщо хочеш отримати мою футболку зі збірної України, треба відповісти на мій питання. Скільки ігор в 2009 році на чемпіонаті Європи із п'яти, скільки я зіграв.